Місяць часу витратив Олег Христів на виготовлення цієї 6-кілограмової бджоли. Комаху хлопець фактично виплавив власноруч. Ну, в задумку пішло, в общем, виготовити цю модель як 3D-принтер. Це спочатку був пруток діаметром 22, а потім я за допомогою різних видів сварки наплавляв дану деталь. Захотілося залишити, так сказати, якусь пам'ять про себе, про те, що я тут навчався. Окрім Олега, свої роботи представили ще 5 учасників. Поробки оцінювали у рамках конкурсу «Зварювання мистецтва, якому підвладні метали». Також інсталяції стали частиною дипломного проєкту випускників. Ну, кожна людина, вона творча. І мої учні це доказали. Вони під час виробничої практики виконали творчі роботи, які ви сьогодні подивитеся. Вони вложили всю свою душу, всі свої вміння та навички. Усіх учасників та переможців конкурсу за результатами голосування нагородили грамотами та подарунками. Перше місце в конкурсі творчих робіт «Зварювання мистецтва, якому підкладні метали» – Христів Олег. Після цього всім 43 випускникам в спеціальності електрогазозварювання видали дипломи про завершення освіти та отримання 3-го розряду. Немає ні одної дитини, яка б отримала занижений розряд випускний. От, я думаю, що вони всі знайдуть своє місце в промисловості для подальшої роботи, а дехто з них і вже буде поступати далі, вчитися, навчатися. Тобто вони не залишаються осторонь і не залишаються без подальшого навчання. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.